подяку хлопцям в погонах, які охороняли нас і дали можливість провести мирно і спокійно нашу мирну акцію. Дякуємо! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Земля, моря без дна. Завершився мітинг. Бачите, який він був емоційний, такий адреналін. І видно, що котинчани в своїй основній масі. Це здоровий дух, здорове тіло, козацький дух. Ну, а яким він мав би бути на таких славетних землях Котинської битви, нашої козацької слави? Ось ми вже підходимо до автомобіля і вже автомайдан готується знову вирушувати назад до Чернівців. Україні, світ на долині.